Мої вітання усім, хто налаштувався на Київ 98 вісімфом, хто разом з нами дивиться нас на телеканалі Київ. Звати мене Світлана Василенко, і ми сьогодні з вами поговоримо про школу, про те, що обговорюється і останній місяць, і особливо останній тиждень. Сьогодні ми поговоримо і про завершення шкільного освітнього року, і власне про те, яким буде зовнішнє незалежне оцінювання в умовах. COVID-19. у мене у гостях сьогодні директор департаменту освіти і науки Київської міської державної адміністрації Олена Фіданян. Я вітаю вас у цій студії. Добрий день, і власне з гарячих пиріжків, як ми сказали перед нашим ефіром, почали всі обговорювати у соціальних мережах. Я думаю, не обійшли. Ваш департамент теж оцими запитаннями. А що діти будуть навчатися і влітку? Ви знаєте, за це я дуже дякую журналістам. Тому що журналісти, як завжди, принесли новину на своїх крилах, що діти навчатимуться влітку. Я хочу розвіяти цей міф. Існує законодавство України про освіту, і в цьому законодавстві чітко визначило, що навчальний рік триває до. 1 липня що це означає? Це не в режимі роботи. Учні сидять за партою, і піднімають руки. Бо після завершення навчання класно урочної системи, а як правило, це завершується наприкінці травня. Розпочинається державна підсумкова атестація. Вона триває для учнів перших, четвертих, о, вибачте, четвертих випускних класів, дев'ятих класів та одинадцятих. Цього року випускники четвертих дев'ятих класів звільнені від ДПА у зв'язку з ковідом, так як і попереднього року. А для одинадцятих класів нічого не міняється. Окрім того, що як попереднього року, закон, який має бути підписаний президентом, він звучить так само можуть не складати державну підсумкову атестацію у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання ті учні, які не обрали для себе вступ до вищого навчального закладу, тому що ЗНО це квиток потрапити до вищого навчального закладу. ЗНО розпочинається 21 травня. Воно цього року входить в рамки навчального року саме класно урочної системи, що є негативним для загальної середньої освіти, а саме для шкіл, буду говорити простою мовою, у такому процесі. Для того, щоб провести в школі ЗНО, необхідно звільнити приміщення. Це означає зупинити освітній процес. Для усіх школярів інших, якщо у нас триватиме він в очному режимі, як правило, ми і цього року зверталися до українського центру зовнішнього незалежного оцінювання не в письмовій, а в усній формі і просили їх перебазувати у зв'язку з covid 19 пункти тестування на Території вищих навчальних закладів їм на превеликий жаль це не вдається. Їм не вдається домовитися з ректорами про те, що. Державна підсумкова атестація у вигляді ЗНО може проводитися на базі вищих навчальних закладів. Вона проводиться, але частка саме приміщень вищих навчальних закладів є вкрай низькою у порівнянні зі школами. А нам у школах, якщо це триває в рамках навчального року, приходиться виставляти за двері усіх учнів з першого по десятий клас на той день, коли проводиться ЗНО. І так, ЗНО починається 21 першого. Травня до речі, заступник директора українського центру зовнішнього незалежного оцінювання пані Тетяна вибачилась на Фейсбуці у себе на сторінці перед освітянами всієї України за незручності, які цього року Український центр зовнішнього незалежного оцінювання зробив у своєму графіку проведення екзаменів. Що це за незручності? Це саме те, що вони зайшли в рамки навчального року. Ага, тобто не вони... після навчального так. року розпочинають? в навчальному в навчальному році. Вони проведуть декілька ЗНО. 21 травня. Це хімія. Потім, 25 травня, здається, боюся помилитися, чи 24, це іноземні мови, і 28 травня, якого традиційно в усій Україні проводився, проводили свято останнього дзвоника. Це дуже масове, вкрай масове ЗНО математика. Отже, таким чином вони порушили давню традицію проведення свято останнього дзвоника, бо воно проводиться для кого? Для випускників шкіл, а випускники шкіл у цей день матимуть шалене навантаження. Триватиме зовнішнє незалежне оцінювання до 15 червня. І так, і попереднього року воно просто почалося в червні, воно тривалося майже до завершення до кінця червня. Після 15 червня відбувається підготовка документів закладами освіти, а саме вони виписують свідоцтво про повну базову загальну середню освіту. А для того, щоб його виписати, треба отримати оцінки від. Центру зовнішнього незалежного оцінювання. Ці оцінки приходять на заклад, і тоді вони виставляються як ДПА в свідоцтво кожному учню. На це потрібен певний час. Тому і виходить, що таким чином робота в червні це випуск учнів попередніх класів, це складання ЗНО на базі закладів. Загальної середньої освіти для випускників 11 класів і вручення документів про неповну загальну середню освіту і повну загальну середню освіту для випускників шкіл. А ще й прийом до перших класів. Отже, червень завжди є вкрай напруженим для роботи шкіл. І згідно з законом, він є. Місяцем, який входить в рамки навчального року, то говорити, що воно продовжено, ні що, Боже, Боже, нас примусили відправляти дітей до школи у червні. Е, якщо ми будемо говорити про навчання в червні, про це до речі сказав представник Міністерства освіти в одному з своїх інтерв'ю, Юрій Гроч Кононенко, І сказав абсолютно правильно, що деякі регіони, які зупиняли навчальний. Процес класно урочний, збільшували канікули протягом навчального року, вони дійсно можуть подовжити класно урочну систему у червні місяці, якщо вчителі приймуть рішення, що вони не вичитали навчальну програму для своїх учнів. В місті Києві призупинень подовження канікул цього року не було. Якщо ми і е, е, знаходилися у карантинній зоні, то ми переходили на іншу форму навчання дистанційну. Ми працювали з дітьми і навчали їх. Тому, шановні кияни, не хвилюйтеся, класно урочна система буде завершена у рамках навчального року. Це до завершення травня. Зараз Київ у локдауні не ходять до школи жодні школярі. Як і наскільки результативно ви можете оцінити цей освітній рік, який завершується, чи вдалося вам реалізувати те, що хотілося, і в рамках дистанційного навчання і очного навчання, ви знаєте, слово ходять до школи можна сприймати по різному. Якщо ми скажемо ніжками, дійсно не ходять. Якщо ми скажемо віртуально, то ми не виходимо. Зі шкільних стін з уроків просто уроки, і школа перейшла в кожну квартиру до кожної сім'ї персонально. Іноді, безперечно, це дратує сім'ї. Якщо квартири невеликі, а сім'я дуже велика, то і батьки ще працюють саме дистанційно їм потрібен комп'ютер. Звичайно, тут виникають певні незручності, але сказати, що. Навчального процесу немає в Києві, точно не можна. За цей рік ми стали значно сильнішими. Чи є випадки, коли або вчитель не виходить на зв'язок, або тільки розсилає завдання? Ми вже чітко відслідковуємо і намагаємося, щоб таких випадків не було. Чи всім вчителям вдається проводити уроки в онлайні? Ні, звичайно, не всім, але не всім вдавалося їх проводити і в очному режимі. Це залежить від майстерності вчителя. Я побувала на декілька уроків, і кожен тиждень я намагаюся потрапити на урок в якусь школу. Я не нав'язую себе, куди мене запрошують. Дуже цікаво спостерігати. Ви знаєте, я вважаю, що ми сьогодні з вами творимо. Новітню освітню історію, коли я вчила в школі. Була просто історія. Була історія стародавніх світ е... часів. А була новітня історія це та, яка твориться під час нашого з вами життя. Так, от ми творимо з вами новітню освітню історію, і це роблять тисячі людей в галузі. Освіта в місті Києві працює 70 тисяч. Працівників з них понад 40 понад 40 тисяч. Це педагогічні працівники, які сьогодні змінюють освіту кардинально, як її змінюють в усьому світі. Оцінити наскільки ми попереду чи ми перші, чи ми другі. Я не зможу так сказати, можу говорити про всю Україну, я можу говорити лише про Київ. Сьогодні прочитала інтерв'ю одного знаного експерта міжнародного, який говорив, які ж речі на сьогодні вважаються, що вони є успішними, якщо вони втілені при дистанційному навчанні. Ви знаєте, я не знайшла нічого такого, чого б не робили ми від дистанційного адміністрування. Керівниками шкіл, які дуже творчі в місті Києві, вони затвор... запровадили декілька флешмобів. Київ навчається так. Київ дистанційно навчається так. Зап... Директор запрошує на урок цього тижня. Запроваджено новий флешмоб, коли директори у відкритому просторі відкрито для всіх показують, як вони особисто, як педагоги, проводять уроки. Бо, окрім того, що вони адміністратори. Вони ще всі є педагогами. Ми відкрито демонструємо їхні набуті практики в адмініструванні дистанційному. Ще одна система, яку цього року ми впроваджуємо, це модульне навчання для 11-ти класників з травня місяці. У ми знаєте, ми у нас, як дембельський календар. Ми відраховуємо щоденно дні до 1 травня. Ну, 1 травня ще будуть вихідні, але ми розуміємо, що в травні ми повернемося. Ми Продовжимо навчання, не знаємо в якому режимі це не від нас залежить від медицини, від здоров'я е, нас, киян. Але ми хочемо для одинадцятикласників показати іншу систему навчання, іншу модель. назвемо її так. Тоді з цього місця. Будь ласка, деталі. Я думаю, що мене чують не тільки кияни, не тільки е, освітяни Києва. Всі, хто є не киянами, я запрошую на сторінку департаменту освіти. У нас там є банер дистанційне навчання, а в ньому це, знаєте, як казка про е, е, таку скриньку, у якій щось заховано дуже цінне. Так от, ця, під цим банером, дистанційне навчання є окремий розділ навчання 11, 11 класів у травні. Раджу вам туди зайти. Бо саме там ми розмістили відео роз'яснення директорів шкіл, як можна трансформувати, як можна змінити модель навчання учнів 11 класів у травні. Цього року ми говоримо лише про травень, але думаю, наступного року ми будемо говорити більш уже розширено про саму четверту чверть. Четверта чверть не існує поняття в законі, але ми все-таки ще продовжуємо для себе ділити навчальний час навчальний рік на чверті. У четверті в четверті. Що ж тут нового? Ми хочемо дати певну свободу одинадцятикласників. В чому? Я б наз умовно назвемо це свободою. Не думайте, вони не будуть прогулювати. Ми не відпускаємо їх додому, щоб вони міцно спали і нічим не займалися. Ми хочемо їм допомогти їм, їхнім батькам батькам допомогти підготуватися до ЗНО, зосередити свою увагу саме на тих предметах, які їм потрібні, і на підсиленні тих предметів, які їм потрібні. А що ж ви можете поставити питання або батьки? А що робити тим дітям, яким не потрібно ЗНО? Нео, які відмовилися від державної підсумкової атестації цього року, вони також будуть навчатися за новою цікавою моделлю, там де педагогічні колективи цього року зможуть це зробити. Про що ж розказують директори? Вони розказують про свої моделі, які вони вже впровадили. Що це за моделі для прикладу? Їх дуже їх безліч. Тобто, це не якась одна єдина, Ні. визначена департаментом освіти і науки, міської адміністрації. Кожна школа по-своєму креативно підійшла до навчання 11 одинадцяти. Знаєте, класни. наш закон про е, е, освіту, новий закон він дуже демократичний. Він дав нам шалену свободу. Він дав чотири е, рівні свободи саме керівникам шкіл. Це кадрова свобода, це фінансова свобода, але тут ще є академічна свобода і організаційна свобода. От тут ми беремося за свободу академічну і організаційну. І повірте, з мого педагогічного досвіду, а він не маленький, 38 років. Я ніколи сама не любила, що мені насаджували. Завжди пручалася, якщо мені говорили, що я маю робити. Але я завжди прислухалася до е, е, досвіду. Інших людей до того, що їм вдається найкраще, і шукала свої шляхи. Оце головне, не треба насаджати. Наші керівники в місті Києві дуже креативні, і наші педагогічні колективи вкрай творчі. Ми нічого не придумали. Ми просто сказали їм: люди, ви багато вмієте, розкажіть про себе. І, от на нашій сторінці вони розказують про свої моделі. Я можу переказати тільки принцип деяких моделей для того, щоб батьки розуміли, що буде з їхніми дітьми. Там, де змінять модель навчання в 11 класі в травні, уже. Проговорили це з батьками з адміністрації закладів освіти провели опитування батьків, чи б хотіли вони, щоб для їхньої дитини було змінено формат навчання в травні місяці. Це означає, наприклад, у школі є два одинадцяти класи, і е, одинадцятий а вчить Марія Іванна. 11 Б з української мови та літератури вчить Петро Іванович. А дітям 11 Б дуже хотілося б послухати уроки Марії Іванівни. Ми формуємо уже не ми, а керівники закладів. Формують класи не за класами, а розбиваємо їх на групи. Групи за потребою і цікавістю до певного предмету. Вони будуть від, відвідувати саме. Ті уроки, які їм потрібні відповідно до обраного зно. Вільний час, якщо ми будемо навчатися в очному речимі, який може у них виявитися бо ряд предметів вони припинять відвідувати в класно урочній системі, а вони зроблять проєктні роботи, за які отримають оцінки і будуть оцінені. При тому, проєктна робота може стосуватися не окремого уроку географії. Це може бути предмет географія, біологія. Фізична культура це може бути об'єднано декілька предметів. Тобто не тільки педагогічному колективу дозволено креативити, але й самим учням. Так, але при цьому ми не збільшуємо навантаження на вчителя, ми зменшуємо навантаження на учня. Бо я думаю, не кожен в Україні знає, що 11-ти класники наші мають тижневе навантаження урочне 36 годин. Ми з вами дорослі за законом маємо 40 годин, а вони, не маючи 18 років, мають 36 годин. Ось таке модельне навчання, ось така проєктна робота дозволить зменшити нам навантаження на учнів. Ми робили підрахунки, керівники шкіл розказували про, про різні моделі, тому це зменшення може бути від.

це вкрай важливе для вивільнення дитини, щоб вона поглиблювала знання з потрібного предмета. Так ми дивимося, 21 травня ще триває навчальний рік, а вже іде ЗНО з хімії. Дуже серйозне, дуже важливо. Ми рекомендували закладам освіти день напередодні, 20 травня, зробити днем занурення в предмет, допомогти нагадати, сконцентруватися саме на хімії для тих, хто складатиме ЗНО з хімії. 米。 Бо е, коли навчалися я, то було давно, але екзамени наші були чітко після завершення класно урочної системи. А потім у нас між екзаменами, не знаю, чи було у вас, було по три дні на підготовку так, до екзаменту. Да, де ми згадували, повторювали, маючи конкретні питання, які можуть до нас виникнути відповідно до того білету, який ми витягнемо на екзамені. Тому ми застосовуємо принципи допомоги. І підтримки дитини, принципи збереження навантаження і заробітної плати для вчителя, і принципи підтримки родини, бо не всі родини можуть дозволити собі взяти репетитора, готувати дитину. А наше основне завдання ми з 1 по 11 клас дитину вчили, і її успіх для нас вкрай важливий. ДПА для 4-го і 9-го класів скасували так цього року, але будуть якісь підсумкові так звані контрольні. Я пам'ятаю, в мої шкільні роки це були директорські контрольні. Ви знаєте, ДПА в 4-му класі це по суті є ота директорська контрольна, про яку ви говорите. Зараз теж пішло дуже багато розмов про те, що треба запровадити вимірювання знань учнів х класів. Або люди, давайте негайно вимірювати, тому що ми не розуміємо, наскільки ми відстали в знаннях. Ну а як вимірювати, і всі просять, що треба створити додаткову інституцію або в певній інституції, зробити додатковий підрозділ, який буде вимірювати, тому що вчителі вони ж не чесні, вони не так вимірюють, їх лінійка неправильна. Тому то теж звернувся до свого життєвого досвіду. Були часи, коли я працюючи вчителем, нам надходили конвертики з диктування. Тантом а я вчитель початкових класів для учнів е, тоді третього класу, контрольної з математики для учнів е, третього класу. Ми писали їх на зошитах, складали їх, шивали, прошивали особисто. Там писали аналіз проведених контрольних робіт і передавали в районне управління освіти. Тепер цього не існує. Існує український центр зовнішнього незалежного оцінювання, який дуже хоче оцінити учнів четвертих класів за подію. Бною системою тільки конвертик тепер буде не заступник директора ходити в методичний центр і отримувати а нам надішлють його новою поштою, роздадуть діткам. Дітки виконують свої роботи за принципом 11 класу. Поки що ми до цього не дійшли, тому що дуже цікаво, якщо дитина за новою українською школою не оцінюється 4 роки. Вчителі роблять вербальне оцінювання. Вербальне оцінювання це написання характеристики, наскільки дитина справляється, не справляється з предметом, з якої тематики у учня, з математики, наприклад, де у неї є складнощі, множені вділені в простих задачах, в складених задачах чи щось з точки зору геометрії. А тут ми маємо чітко поставити вчителя в рамки, роздати тести. Дитина має виконати ті тести і їх мають оцінити чужі дяді тьоті, тому що вони не довіряють вчителю початкових класів. Цього року цього не буде. Це будуть звичайні контрольні роботи. Якщо ми повернемося в очний режим, знову звертаю увагу, це залежить не від освітян. Ми дуже хочемо бачити наших учнів не на екрані, а безпосередньо поруч зі собою. Це буде залежати навіть від дисципліни нас, киян дорослих, наскільки ми уберігаємося в транспорті, на роботі, в побуті, на вулиці. Якщо ми повертаємося з дітьми, а ми на це сподіваємося в травні. То це будуть звичайні контрольні роботи, які дасть вчитель, і це буде звичайне оцінювання, яке вчителі і зараз проводять перебуваючи вдома своїми учнями. Бо цього року це остання паралель четвертих класів, яка не вчилася за новою українською школою. Остання паралель четвертих класів наступного року це буде перша паралель четвертих класів, яка буде вчитися за програмою нової української школи. Щодо зовнішнього незалежного оцінювання, наскільки можливо за цей досить короткий час, що залишився до нього, таки домовитися про територію закладів вищої освіти? Ну тут би треба було ставити вам питання і запрошувати українському центру зовнішнього незалежного оцінювання. Я можу сказати лише те, про що ми з ними говорили саме з українським анергіональним центром. Що ми бачимо, якщо зовнішнє незалежне оцінювання заходить на територію навчального року, тому що колись чітко було розмежовано. Завершення навчального року в класно урочній системі і початок екзаменів, які ви пам'ятаєте. ніколи в школі не відбувалися екзамени, коли ще діти, коли вчитель не написав в журналі програму виконана. Ось таке речення, поки воно не написано, ніхто не екзаменував дитину. Багато маніпулює український центр зовнішнього незалежного оцінювання, і основна причина ми не встигаємо перевірити роботу. Або треба зміщати вступ до вищих навчальних закладів. нам обіцяли, що наступного року переглянуть все таки графік початку. Зовнішнього незалежного оцінювання, окрім того, виведуть точно частину предметів, які є складними. А наприклад, математика, в чому її складність в великій кількості учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Думаю, як і попереднього року, ми отримаємо менше дітей на зовнішнє незалежне оцінювання у зв'язку з тим, що є закон, якщо ти не вступаєш до вищого закладу, ти можеш не складати його або звільнений від ДПА. Попереднього року таких випускників було 15 50% випускників професійних ліцеїв відмовилися йти на ЗНО. Це був у місті Києві, це був найвищий відсоток тих, що не пішли на ЗНО. Ми минулого року просили Український центр зовнішнього незалежного оцінювання переглянути кількість учасників в одній аудиторії. Ми просимо і цього року, ми поки що не бачимо реакції. Про що я говорю? Оті ті 15%, які не прийдуть, потрібно опитати, хто прийде на ЗНО, хто не прийде на ЗНО. Тому що того року ми мали варіанти, коли в одній в аудиторії сиділо всього п'ятеро випускників, а інших 15%. То можна унормувати і зробити рівноцінний розподіл. Але для цього треба провести опитування і підвести, підвести підбити підрахунки, скільки ж дітей, де, з якого предмету відмовилися йти на ЗНО. Це може зробити лише Український центр зовнішнього незалежного оцінювання. Бо вони спілкуються з випускниками через персональні кабінети, у них іде. Прямий зв'язок, і це має величезне значення. Що ми я скажу позитивне, ще почали в місті Києві? Це вакцинувати педагогів, які будуть працювати під час зовнішнього незалежного оцінювання. Вчора уже за нашими даними розпочали ми цю процедуру в понеділок. Було провакциновано більше двох тисяч педагогічних працівників. В загальному в місті Києві буде задіяно. Понад 8 тисяч працівників, але певна частина з них має вже щеплення а певна частина, навіть прийшовши на Пункти вакцинування не, не пройшла у зв'язку з тим, що медики проводять опитування. Якщо людина недавно тільки перехворіла, або ну у них є свої критерії. або якщо людина є зараз в контакті з хворим, або недавно була в контакті з хворим, і там ще інші причини. Це вам краще розкажуть медики. Якщо ви їх запросите, от саме таких педагогів не вакцинували. Наступного тижня ми очікуємо, що почнеться більш масове ще щеплення в педагогічних працівників тут уже ми підемо на щеплення колективами педагогічними колективами. Скільки цього року випускається у школах Києва? Приблизно понад 16 тисяч випускників. А до речі, в ЗНО бере участь набагато більше, тому що в місті Києві навіть випускники попередніх років, випускники професійних ліцеїв та коледжів, це ті випускники, які проходять зовнішнє незалежне оцінювання, і тут задіяна величезна армія педагогічних працівників і дуже багато закладів освіти. Я думаю, що випускників цікавить більше те, чи будуть у них випускні. Дуже сподіваємося, що медична ситуація у нашому місті допоможе і вам ваші модулі втілити у життя і поспілкуватися. Нарешті побачити учнів. Власне, безпосередньо в офлайн режимі не тільки в онлайн, ну і власне втілення і доброго завершення цього шкільного досить складного навчального року. Ви знаєте, я вчора якраз от ви знаєте, в тему говоримо, читала звернення однієї бабусі з приводу саме випускних вечорів. Багато років поспіль ми, як департамент освіти, говоримо про урочисте вручення. Документів про повну загальну середню освіту. Раніше це був атестат, тепер це називається згідно нового закону. Свідоцтво. Ми, як освітяни, маємо урочисто вручити дітям поняття, випускний вечір, у що воно перетворюється потім уже це. Не має відношення ніякого до школи. Як тільки дитина отримала документ, вона припиняє бути. Учнем школи, я думаю, на цю тему ми ще з вами поговоримо. Між тим, нагадаю нашим глядачам. Нагадаю, нашим слухачам Київ 98 вісім Це був Київ голос у нас у гостях. Ми сьогодні говорили про освіту. Олена Фіданян, директор департаменту освіти і науки Київської міської державної адміністрації. Мене звати Світлана Василенко. Почуємося, побачимося.